Король фруктів – дуріан з божественним смаком і нестерпно огидним запахом. Так, в сингапурському кафе. Та в сингапурському кафе з нього навчилися готувати будь-які страви – від піци до морозива. Чому цей диво-фрукт таки варто спробувати? Дивіться далі в сюжеті. У цьому сингапурському кафе знають, як пахне успіх. Їхня основна принада – страви з дуріану. Це великі плоди, колючі зовні, соковиті всередині, але з жахливим запахом. Їхній аромат часто порівнюють із сумішю запахів каналізації, чеснику та брудних шкарпеток. Вивітрити його з приміщення дуже складно. Через цю неприємну особливість фрукт заборонений у більшості готелів, метро, в літаках та громадських місцях. Але жителі азійських країн куштувати плоди радять обов'язково. Хоча й затуливши носа. Дуріан можна споживати окремо або ж як закуску чи десерт, але наша компанія захотіла зробити його інгредієнтом основних страв. Наприклад, картопля фрі із соусом з дуріану чи нагетси. Також у нас є піца. Шанувальники обожнюють дуріан на смак. Кажуть, він ніжний, кремовий і нагадує сир чи комбінацію екзотичних фруктів – банана, манго, папаї разом з ваніллю. Огидний запах дає колюча шкірка плоду, а м'якоть усередині солодка. На батьківщині в Південно-Східній Азії дуріан вважають делікатесом. Оскільки фрукт багатий на вітаміни, його використовують і в медицині. Складно пояснити смак, але насправді плід солодкий. Дуже смакує. Тож доля короля фруктів така, що його або люблять, або ненавидять. Я насправді тут з дружиною, але вона пішла, бо терпіти не може дуріан, а я просто обожнюю. Якщо вам не сподобається дуріан, кафе повертає гроші. Це їхня гарантія. Було б непогано, якби й інші заклади так робили. У сингапурському кафе пропонують морозиво з дуріаном, цукерки і навіть каву. Туристи залюбки вчаться чистити плід самостійно в рукавичках. Також продукти з нього можна взяти із собою. Їжу загортають у вакуумні пакунки, аби запах не дошкуляв. Планують також розширити меню і вигадати нові страви з незвичайним плодом – рис і пасту. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.